гітарист мій, і його родич грає в групі «Хардкіст», ви цього не розкопали. Що ж ви за прихильники такі? Що ж ви не знаєте, що Андрій Ніскевич, який грає в мене на гітарі, його, здається, двоюрідний брат, а хто? Рідний брат, тим більше, рідний брат грає в групі «Хардкіст». І жодного разу, хоча ми з Андрієм ретельно пишемося щодня до альбому, у мене дуже важкий саунд буде, у мене дуже важка дисторшна гітара, і ми з Андрієм пишемося щодня, жодного разу Андрій не попросив мене за групу «Хардкіст». Жодного разу. Жодного разу він не звернув увагу, що вони взагалі подалися на Євробачення. Ми жодного разу з ним про це не говорили. У нас на наступний день, 7 числа, був концерт, ми зустрілися перед сценою, і я кажу: «Андрій, в тебе є якісь до мене претензії?» Він каже: «Ні». І все. Оце чесність. Вибачте, але я просто хочу вам пояснити, що мені подобається те, що Україна виглядає актуальною і в тренді. Якраз група «Хардкіст» і «Блондинки проти брюнеток» якраз приклад тому. Це, на жаль, поки ті єдині два проекти, які я можу відмітити, що це дійсно трендові проекти, актуальні і топові. Це я і про образ, і про саунд, про формат. Ці групи, вони дійсно мають велику перспективу. Але ще раз пояснюю, коли ви виходите на сцену, там все діє по-інакшому. Якщо ти береш мікрофон і починаєш співати вживу, значить або переробляє мелодію так, щоб вона звучала наживо, або не співай. Там свої інші закони. Це не про «Хардкіст», це я якраз про коментар свій щодо виступу «Блондинки проти брюнеток». А по «Хардкіст» я сказала такий коментар, тому що я бачила в Бельгії подібну групу. І в Бельгії вони не прийшли. І тому я хлопцям дала такий сигнал, і зараз даю їм сигнал. Щось піднажміть, щось, якийсь інгредієнт додайте. Додайте ударності, додайте хітовості, додайте чогось такого, що стане хвилею, яка зверне на вас величезну увагу. Ми то вас і так всі любимо, це ясно, ми українці, ми своїх любимо. А Європа, вона буде іншими категоріями судити. І там було одне питання, Танечка, якщо ти дозволиш, я сама його озвучу. Чому ви мислите категоріями, що сподобається європейцям, а не що сподобається нам? Так давайте Євробачення самі для себе робити, тоді нам реально буде байдуже, що будуть думати європейці. Окей? Закрилися, за ту стінку добудували повністю, геть аж так, за Польщу, за Туреччину, повністю обнеслися. Сидимо і робимо своє Євробачення. І по барабану. Що там Європа говорить? Але ж ми їдемо в Стокгольм, ребята. А Стокгольм — це не просто країна, яка проводить цього року Євробачення, а вона культивує для себе Євробачення. Ви забули, що АБА перемогла на секундочку на Євробаченні з Ватерлоу? Ви не уявляєте, що Євробачення означає для Швеції. Там кожен другий, третій буде дивитися Євробачення в Швеції. І кожен третій скаже: «Тю, ви що, збираєтесь нас цим здивувати?» Ви почитайте зараз коменти європейських фанів щодо наших учасників. І у вас зразу зійде, як то кажуть, на вас холодний душ. Тому що до України дуже великі очікування, і через те буде велика критика. Це я зразу вам говорю. Саме через великі очікування. І яке ми вже понесли на собі цілий комплекс. Це просто музиці не повезе, що на неї музикант потягне на собі всю іншу функцію, в тому числі соціальну. Алексей вот интересуется далі. Руслана, на Євровидении... Я дуже мудро відповідаю, да? Забагато. Може, треба простіше трошки говорити. На Євровидении є практика, коли артист участвує в конкурсі повторно. Не було ли в мислях ще раз покорити Європу у вас? Я би поїхала. А чого брехати? Я би поїхала, чесно. От запропонуйте мене, і я поїду. Все. Я в формі. Мені нічого не бракує. Я би поїхала, тому що я народжена на сцені. Для мене сцена більше така, це адреналін, це моя суть, це те, з чого я складаюся. Та зрештою, саму себе запитати, на що я, українка, здатна. От,
напевно, моя відповідь така була десь. Спасибо. Отойдемте немножко от Евровидения, много уже было сказано. Следующий вопрос. Скоро День влюбленных. Отмечаете ли вы подобные праздники со своим супругом? Приготовили ли подарок? И вот еще в дополнение, скоро уже будет 20 лет, как вы вместе с Сашей. На каких чувствах сегодня держится ваш брак? В чем секрет долголетия? Сьогодні зранку я мала необережність облитися холодною водою, мати пробіжку під дуже поганою погодою. І я співаю на морозі, мій чоловік завжди мені приходить і говорить, я з тобою сьогодні не розмовляю. Тобто, от, каже, скільки ти наморозилась на вулиці, от стільки я тебе тепер і буду відморожувати. Йому не подобається те, що я роблю в цьому плані. Я, мабуть, є ще речі, якими я не готова поступитися заради ідеальної нашої сім'ї. І тут я маю вибачитися перед ним публічно, для того, щоб інші теж знаходили в собі сили це робити. Тобто це не показуха, а це для того, що якщо хтось вагається, але хоче це зробити, робіть. Я хочу, Саша, вибачитись публічно перед тобою за всі свої обтирання і обливання, тому що я переступаю через твоє бажання. І це правда. Я знаю, що тобі це не подобається, але продовжую це робити. Я знайду в собі сили знайти компроміс. Насчет Дня Святого Валентина, а потім вернемося к обливанню. Так, тепер, що стосується Дня Святого Валентина. Я не буду брехати, ми не відмічаємо це свято, також дуже. Щоб воно для нас було якесь таке, щоб ми там бігли, знаєте, ті сердечка собі вішали, не знати вже куди, то ні. Я знаю, що є так багато в світі сувенірів, мерчандайзу на цю тему. І я навіть один раз захопилася і привезла Саші все, що тільки можна було на тему Дня Святого Валентина привезти. Все, аж до того, як ліжко прикрасити. Ну, повністю все. Ну, якось непопулярно у нас це свято в родині. Проте я вам скажу, що в нас популярно в сім'ї. Ми чекаємо перший день весни, як не знати чого, як Різдво. Чесно. Тому що ми вважаємо, що це народження чогось справжнього. Це така буйна сила, яка от видно, що пре і все, вже ніхто це не зупинить. Сашка встане біля якоїсь брунки, яка розпускається, стоїть і каже, Боже, яке це чудо! І може так стояти 5 хвилин, захоплюватись, бігати з фотоапаратом і кожні 3 дні фоткати, як воно розпускається. Я вважаю таке захоплення справжньою енергією світлою. Це нормально. Якщо наші українські сім'ї будуть на цьому базуватися, у нас, ребята, будуть найміцніші українські сім'ї в світі. Так що закордонні свята, може, і окей, але ми свою традицію маємо. А чому ж Саша так проти ваше увлечення закалюванням? Це вроді як і полезно для здоров'я, хоча за голос можна беспокоїтися? Ні, він просто бачить, що моя обезбашеність і дикість, вона постійно знаходить якісь такі от екстремальні прояви. І він просто переживає, що сьогодні це втирання, завтра це ще щось. А там і на Еверест полізе, нафіг воно мені треба. Я його прекрасно розумію. Да, також от ще читатель інтересується, достроїли ви свій великий дім, коли на Васильі, в кінці кінців. От моя мама приїжджає, вона мучається з нами, тому що в нас ще не так добре опалюється, і ну, умови ще, скажімо, м'яко кажучи, не завжди такі, які хотілося б для повноцінного життя. Якісь кавалки ми вже собі поробили, такі більш-менш нормальні, що вже можна спокійно спати там і бути. Але ми в процесі. В процесі, тому що, по-перше, воно не горить аж так дуже. По-друге, ну чесно вам скажу, якщо як то кажуть, заваляється копійчина, то ми її однозначно витратимо на благочинність. І це я не красуюсь, не позую. Я вам точно кажу, ми постійно між собою, наша команда, ми постійно робимо апгрейд і дивимося, чим ми ще можемо допомогти чи тим чи іншим сім'ям, які постраждали від подій за останні 2 роки. Тому, в принципі, це нормально, і він зовні вже майже
красивий такий, весь гарно зроблений, а всередині повністю розруханий. Зовні краса неймовірна, а всередині так і думаєш, де поставити собі подушку, щоб тебе не начануло. Але я рада, що в мене в хаті є два професійних приміщення, без яких я ніяк не могла би жити. І Сашка мудрий чоловік, чоловіки, це вам беріть приклад з мого Саші. Хочете втримати жінку, навіть таку дику, як я, хочете втримати своїх жінок, зробіть їм в хаті те, про що вони найбільше мріють. І Саша мені зробив вдома студію велику, таку, яку я мріяла все життя. Професійно за от такими, ну вона ще не добудована, але все вже сам каркас вже повністю готовий. Він зробив мені фактично міні-кімнату, де я зможу знімати свої кліпи сама. І ну, в мене є можливість повністю, тобто в мене є спортивний зал маленький з дзеркалами, маленька така невелика кімната, але ну, це спортивний зал виключно, де я можу повністю робити тренування, танцювати повноцінно з хорошою танцювальною професійною підлогою, професійні дзеркала, все як має бути. От і все. Так що це не стільки хата для життя поки що, як функціональна квартира, ну, функціональна хата, де можна працювати, не виходячи, як то кажуть, не відходя від каси. І в мене є навіть бажання, в майбутньому я буду робити стріми, я буду робити дуже цікаві речі. Насправді, я готую для вас набагато більше, ніж просто альбом, повірте, і це буде набагато більше, ніж просто нова музика. От. Є ще про альбом вопрос. От Юрія вопрос далі. От настав нарешті лютий. Ти не раз говорила, що в лютому почнеться новий проєкт. Коли вийде перший сингл нового проєкту і коли буде реліз альбому? З нетерпінням чекаю. От тут я... Ви мене сьогодні якось на откровення розкрутили. Така комсомолка. От, можете собі написати, комсомолка розкрутила Руслану на повній відвертості. Не випадає якось підбирати слова і щось там залаштунками залишати. І мені хочеться вам просто все-все-все сказати, щоб ви самі відчули, що людина була з вами відверта і щира. Я би вже, мабуть, вже був би готовий альбом, якби в цей раз не особливе ставлення до писаних текстів. У мене на цей раз, як це кажеться, говориться, знайшла коса на камінь. Просто я спеціально почала вивчати всю красу української фонеміки. Я вважаю, що в нас дуже багато працювали зі змістом самої мови. У нас прекрасні тексти, одні з найкращих, і не суттєво в якому жанрі, але по текстах я завжди відділяла брати Гадюкіни, сестрички Віка, ВВ, це ранішній ВВ. Я по текстах відділяла завжди Кузьму, це навіть не обговорюється, Славка Вакарчука. Мені по текстах дуже танки завжди були актуальні, Фома, тобто, ну я більш, бачите, я майже весь рок тільки перерахувала, я ж якось так до попси я спокійніше ставлюся, пробачте. А в рок-музиці там потрібні сильні, чесні, такі жорсткі меседжі. А мені потрібна для моєї музики фонеміка, мені потрібен саунд, мені потрібні такі слова, як я не можу вам далі сказати, бо ви зрозумієте, що це за альбом, навіть відгадайте його назву. Тому дозвольте от цю недосказаність ще залишити. Але саунд мови мені зараз потрібен як ніколи. Я починаю відбирувати найзвучніші слова. Я починаю відбирувати найвокальніші слова. Це так неправильно, що українська мова вважається в світі друга після італійської по співочості. Гріх не використовувати свою мову, яку тобі дав Бог, в найкращих її проявах для пісні. Не без того, що я багато формул зараз беру, запозичую в древній автентиці. Мені довелося так глибоко купнути автентику, що там, де я купнула, там книжки лише польською і австрійською мовами. Там навіть немає перекладів іноді німецькою, тому що тоді, століття тому, лише
дослідники Європи їздили Карпатами і досліджували так глибоко весь колорит і всю екзотику. Бо щоб дістати справжню екзотику, мені довелося заглибитися дуже далеко, дуже глибокі традиції і подивитися на те, що робили тоді там, і як сьогодні у всій красі представити саунд української мови. І оце мене гальмануло, тому я, моя відповідь треба почекати пару місяців ще. Ще пару місяців. Так, ще пару місяців я беру робочу паузу. Влад запитує, чи планується в новому альбомі дуети з якимись виконавцями, чи будуть виключно сольні композиції? Сольні. Я думала над фічерингами, але я вам чесно скажу, це має бути екстра, тобто це мають бути бонус-треки. Тому що ти виносиш свою ідею, свою концепцію, свою енергетику. Ти хочеш від А до Я все сказати сам, і цього так багато, що дай Бог, щоб мені вистачило тих треків, які я вже, ну фактично, щоб ви розуміли, всі треки вже записані, сформовані, тобто можна вважати на 50% альбом готовий. Ось, ну не даремно ж я обливаюсь водою, снігу. А скільки, кстати, треків вийде в альбом? Давайте поки що ще... Поки ще не говоримо про це, так? Там теж є своя символіка в кількості треках, у всьому там. Дуже пропитаний альбом такими нашими автентичними секретами, символізмом, містикою. Це все присутнє. І я вас не просто інтригую, я вже сама заінтригована. Также читатель интересуется, когда порадуете уже поклонников новым клипом? Я думаю, что первый сингл появится не позднее квітня. На новую песню? Угу. З нового альбома. Разумею. Илона запитує. Руслана, вам собственный стиль сценической одежды, ваш собственный стиль сценической одежды нельзя ни с кем сравнить и перепутать. Кто вам выбирает костюмы, сами ли вы их придумываете? Насправді, у нас просто склався образ, ми захотіли просувати таку українську амазонку. В новому альбомі, до речі, теж буде дуже чіткий і дуже яскравий образ. Ми нарешті всі вже з ним погодилися. 12 років ми до нього йшли, а тим не менше, ми вже маємо теж ніби продовження після української амазонки. Це потребувало втручення, в першу чергу, професійного режисера. Тому що не завжди дизайнери можуть відчути сам образ. І насамперед я би хотіла сказати, що тут мені просто повезло, що я працюю з командою, з моїми друзями, з моєю сім'єю, балетом «Життя» і режисером Іриною Мазур, яка буквально сама сіла і всі костюми на Євробачення, як і на всі дикі танці, як і на всі інші постійні шоу, на всі інші кліпи, вона давала всі основні ідеї. Вона мене ж відмовляла від переборів, вона ж сама потім говорила, ой, тут ми неправильно зробили, нам на це не треба робити ставку, лишаємося собою і так далі, так далі. З нею я постійно борюся про сантиметри підборів, тому що мені незручно в цьому танцювати, вона завжди мені відповідає, мені пофіг, ти маєш бути гарно на сцені. І от це постійні сперечання між тим, що це незручно, і тим, що ти маєш бути гарно. Я працюю постійно, і це вже патріотично, з Роксоланою Богуцькою, Тарас Місько і Оксана Караванська. Тобто це львівські дизайнери. Патріотизм в тому, що вони відчувають цей мій креатив wild, вони відчувають цей креатив, який ми пробуємо самі створити свій власний тренд. Ми ніби претендуємо на свій власний стиль. І розкриваємо це wild настільки, наскільки можемо. От. Це наша команда, і ми вже просто як продюсери ведемо цей проект і цей образ повністю для того, щоб він розвивався. Врешті-решт, може, колись дійде до якогось серйозного художнього фільму. І от ще один вопрос о костюмах. От Лери. Будут ли в новом проекте новые сценические костюмы, а то эта черная кофточка, в которой ты постоянно выступаешь, уже надоела. Ты уже умеешь быть красивой, выделяться как песнями, так и нарядами. Не одеваю больше. Люблю тебя, Лера. Так вот. Коли
допрацьовуєш стару програму, то вже майже не зважаєш на зміну образу, тому що розумієш, що люди мають просто вже відсікти все, що було пов'язано з цим старим образом і старим проєктом. Це має просто піти вже собі там, знаєте, на спочин. До нового альбому там не просто будуть костюми, там будуть костюми з ефектом. Так що дочекайтеся ще раз. Ще раз прошу вас, просто дочекайтеся. Юля запитує, какова судьба... Ні, піротехніка там вилітати не буде. Мама вже моя почала жартувати. Ні, це не ті спецефекти, які ви думаєте, що в фільмах там шаг вперед, степ-ап чи ще кудись. Ні, це нікуди, ні з яких місць ніяка піротехніка не буде вилітати. Це просто буде своя, навіть своя лінійка одягу. Причому в побуті в тому числі. Це і сценічні костюми будуть, і кежуал, як ми завжди це і робили. Ми завжди побутовий одяг теж розробляли в креативі сценічних костюмів. Юля спрашивает, Русланочка, какова судьба двоих щенков найденыши? Вы их также оставите себе? Лишили. Думали ли о собственном приюте? Лишили. Мы побоялися віддавати, ми подумали, отак віддамо, потім будемо переживати. Ми лишили їх собі, все, вони нагодовані, п'ють кожен день півлітра козячого молока домашнього, так що з ними все шикарно. Я як сьогодні сфотографувала і зранку поставила в себе на сторінці. Так що можете ними любуватись, ми будемо вам їх постійно показувати. А скільки у вас всього живих животних? Ну, у мене вдома два песика і кіцька, і от зараз ще двоє малюнких цуценяток. Весело. Весело так. А ви мені, день Святого Валентина, куди? Покійно готую. Уявляю, а нашла наконец-то басню от Ульяны. В глазах народа уважение потерять так просто нынче стало, а Еде бал поставить, а за хардки спять, и Тонечку преподнести на пьедестал. Мораль всей басни такова, ты не суди и не судимым будешь, а коли взялся за такие дела, суди по совести, а то себя погубишь. Ну вот, собственно, еще одно мнение читателей и зрителей. Я бы повесилась после такой басни. И все. Просто напишіть, Руслана сказала, що вона повісилась би після такої басти. Я жартую. Ну це... Це відчувається почерк. Давайте вже тоді на чистоту розмову. Я в кожному питанні бачу, чи це питання людини не з фан-клубу, чи питання з фан-клубу. І я чітко розумію, що і басня з фан-клубу, і більшість питань, на жаль, з фан-клубу. Просто люблю я вас всіх, незважаючи на те, що ви сварите мене за те, що я не поставлена для того, щоб когось на п'єдестал ставити. Моя функція, і СТБ мене запросило, для того, щоб чесно сказати, яка пісня має ймовірність перемогти на Євробаченні. Я говорю це чесно, навіть якщо вам колиться очі. І не давіть на мене, будь ласка, ви мене не заставите брехати, я буду така ж сама чесна, відверта і гостра, якою я була на першому ефірі, на всіх інших ефірах я буду лишатися такою ж. Тому що мої репутації і мої музиці, це ніяк не зашкодить, я себе не можу ніяк просунути за рахунок цього. Я навпаки зацікавлена в найцінішому. Зацікавлена, тому що зараз я мислю категоріями своєї країни, а навіть не категоріями музичного українського шоу-бізнесу. Якщо ви хочете зробити користь, до речі, допоможіть нам розкрутити тему піратства в Україні. Ви дуже нам допоможете. Я велике звернення роблю до всіх фан-клубів, всіх артистів. Допоможіть розкрутити, що в нас просто безлад у авторських правах і суміжних правах у відрахуванні. Ви знаєте, що дружина Кузьми так і не отримала нормальні роялті. Це незважаючи на те, що Кузьму крутять всюди. От допоможіть в цьому. Це буде безцінна допомога. А басні потім складемо разом. Ну давайте крайній вопрос на сьогодні. Оксана вот только что прислала вопрос. Які плануєте найближчим часом концерти та чи не будете давати концерти в маленьких містах? І дуже дякую за мотиваційне відео ранішнього тренування. Ви молодець. Концерти ми беремо перманентно. Тобто якщо просто ми розуміємо, що ці концерти важливі, мають якісь значення. А взагалі, в період створення альбому, люди беруть паузу на рік. Це професійно вважається. Це вважається професійно, коли людина дійсно закривається, вона тоді в стані винести серйозний продукт.
вона дійсно в стані вийти і сказати, от на даний момент це максимум, на який я здатна чи здатний. Все. Тому зараз концерти для мене менш актуальні, а все актуальне для мене – це зробити новий проєкт так, щоб його помітили навіть не меломани. Спасибо за чесні відповіді. Завершуюче слово для поклонників і для читателів КП України. Я хочу подякувати комсомольці за ваш шарм, за вашу особливу атмосферу, тому що, незважаючи на те, що я могла спокійно спригнути з цього інтерв'ю, я цього не зробила. Я приїхала з великим задоволенням. У нас є прекрасна вже традиція спілкування з комсомолкою. Комсомолка чи не перша написала про мою перемогу на Слов'янському базарі і постійно коментувала завжди мої музичні події. І я вам завжди буду за це вдячна, за те, що ви підтримували українського виробника і свій український музичний продукт. Це патріотично. А що стосується завершального слова сьогодні, знаєте, ніяка погода, ніякі оцінки журі, ніякі теревеньки наших політиків нічого не повинно зіпсувати нам задоволення від майбутнього успіху. Я вірю в наш успіх. Я би не робила всього цього, якби я не вірила, що Україна буде переможцею. Все. Це, принаймні, моя ідея. Я хочу бачити Україну переможцею у всіх аспектах, на які ми тільки здатні. Від отакосінької перемоги до величезної. Дякую. Дякую.